Партії Олега Ляшка і Костянтин Іщейкін, представник фракції блоку Петра Порошенка. Мої вітання вам, шановні народні депутати України. Стосуватиметься вашої політичної сили, якщо взяти до уваги те, що ваш лідер Олег Ляшко вчора завчасно залишив зустріч з президентом України? Хто-хто, а ви, пані Валерія, найкраще знаєте оцю суть об'єднавчого процесу людини, народного депутата, яка вийшла із Донеччини, де сьогодні точиться війна? Дякую, Галино. На моє переконання, питання релігійні, вони завжди є надчутливими, і ми повинні бути з ними дуже обережними. Але сьогодні під час війни в Україні ми мусимо шукати як політики те, що об'єднає народ, а не те, що буде народ роз'єднувати. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, підписав звернення президента вчора, але він передчасно залишив зустріч виправи, саме тому, що він вважає, і ми його в цьому підтримуємо, що це не є підставою для того, щоб робити якесь політичне шоу на цьому. Бо це питання, яке дуже важливе для кожної віручої людини, для кожної людини, яка має певні релігійні переконання. І якщо ми хочемо зробити щось добре для всього народу України, ми мусимо це зробити, навіть іноді мусимо зробити тихо, але для користі кожного громадянина України. Політична сила, пані Валерії, блокувала парламентську трибуну, відстоюючи, наскільки я зрозуміла, питання соціального захисту чорнобильців. Саме вам вдалося чогось добитися, як кажуть? Саме так. На жаль, вчора ми не добились цього, але ми будемо поступово працювати над цим питанням, бо наша мета, щоб наш законопроект номер 4442, який дійсно захищає права чорнобильців, пільги чорнобильцям та надає державні гарантії чорнобильцям, був розглянутий якнайшвидше. Тому що ті законопроекти, які предложені замість нашого законопроекту, не відповідають реаліям сьогоднішнього дня. Саме тому радикальна партія буде працювати на усіх фронтах, в парламентській залі. Якщо потрібно, будемо ще блокувати трибуну. Якщо тобто потрібно, і на фронті будемо, блокування, і на фронті блокування, і на фронті спілкування в кулуарах, і на фронті переконання інших фракцій. До речі, багато фракцій вчора підтримали нашу ініціативу щодо розгляду нашого законопроекту. Вони, ви маєте на увазі Батьківщину? Різні фракції, всі майже виступали і казали, що ми підтримуємо ініціативу радикальної партії, і мені дуже приємно, що саме радикальна партія стала цим об'єднуючим звеном, яке звело всю парламентську залу до, мабуть, рішення, що законопроект щодо чорнобильців є дуже важливим, і що ці люди саме у річницю цієї жахливої катастрофи Джавою за те, що вони зробили, бо вони справжні герої, які віддали своє здоров'я, а іноді навіть життя. Мій рідний дядько, він є чорнобильцем, я про ці проблеми знаю від нього. Він лише на 14 років старший за мене, але він все своє життя хворіє після того, як він був ліквідатором на Чорнобильській атомній станції. Тому я вважаю, що це ми мусимо зробити найближчим часом і докласти максимум зусиль, щоб це було зроблено якнайшвидше. Дякую вам за вашу позицію, за позицію вашої політичної